5, 4, 3, 2, 1, зажигание. Запуск ракети відбувся у рамках студентського конкурсу. Учні Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара запустили навчальну ракету у небо на відстань майже 2 кілометри. Рік випробувань та проєктування, робота в спеку та холод і, як результат, вдалий запуск. Над створенням та запуском ракети працювало близько 30 людей. Це і викладачі університету, і ментори, та безпосередньо самі студенти фізики. Богдан – один із тих, хто створював ракету. Хлопець говорить, завдяки цьому проєкту він отримав професійні практичні навички, які допоможуть в майбутньому реалізувати себе. Це практичні знання, які я не можу отримати в університеті. Університет дає все-таки знання, зв'язані з теорією, а не з практикою. І іноді дуже складно зрозуміти щось, коли ти не бачиш цього вживу. По факту ти бачиш в книгі формули, цифри, які ніяк не зв'язані з життям, а вже по факту відчув ракету, побачив її політ, ти розумієш взагалі, що відбувається. От Владислав був відповідальним у команді за проєктування, документацію та створення креслень. Зізнається, було складно, та результат того вартий. Те, що робив я, це було создание конструкторской документации, экспериментальная отработка двигателей, изготовление самой конструкции и также работа на полигоне, что очень важно. Вообще, одно из самых сложных в этом запуске была работа на полигоне, так как там были довольно такие непростые условия. Приходилось там и ночевать на полигоне, и того, що це як збувається мрія, можна сказати, навіть так. Найближчим часом команда планує почати проєктування нової моделі, яка має подолати відстань у 7 кілометрів. Викладачі, в свою чергу, стверджують, всі виші, в яких є технічні факультети, повинні обов'язково давати студентам практичні навички. Мабуть, якщо б кожен вуз має технічний факультет, имел такую возможность, вот, чтобы студенты могли получить в материале тот продукт, ради которого они пришли учиться в вуз, это было бы, наверное, ну, качественно другой уровень образования вообще. Мы готовим специалистов, которые способны разрабатывать от теории, ну, мы в основном даем теоретическое обучение на кафедрах, до практической реализации. Вот в частности, вот запуск этой самой студенческой ракеты – это вот пример реализации, практической реализации тех знаний, которые за вот весь период обучения. Это вот ребята, все это уже старшие курсы магистратуры. В майбутньому студенти фізики прагнуть підкорити космос. Та поки що запускають ось такі навчальні ракети, аби поступово йти до своєї мети. Тетяна Ісак, Олександр Вернигоров, Опен Ньюс, телеканал «Відкритий».